В ефірі Полтавські телевізійні новини. Мої вітання. Сьогодні у випуску ви побачите. Учасників АТО хочуть забезпечити житлом у кредит, але люди бояться позик, хоч і відсотки невеликі. Школа «Хаб». На неї уряд виділить 170 мільйонів гривень, але з місцем опорного загальноосвітнього закладу ще не визначилися. У Супрунівці в Шевченківські дні під одним дахом зібрали раритети місцевих мисткинь. Навіть реліквії болгарської родини віднайшли. Житлове питання для атошників вирішується мляво, а попереду повернення мобілізованих четвертої хвилі. Після візиту прем'єр-міністра до Полтави цим питанням зайнялися активніше. Як забезпечити житлом захисників вітчизни, вирішували в Полтавській обласній державній адміністрації. Під час круглого столу Полтавській обласній адміністрації підписали меморандум про співпрацю між фондами кредитування та міськими радами Полтавщини. Це дозволить запустити у роботу пільгові програми кредитування житла для воїнів АТО. Відсоткова ставка по такій позиці – всього 3% річних. Пілотний проект передбачає здачу 52 нових квартир. Гроші на них знайдуться, запевняє голова Полтавської облдержадміністрації. Всі бюджети різного рівня виділяють певну частку свого зобов'язання по реалізації програми, яка є основою забезпечення учасників АТО житлом. Тому це буде проходити через комісії, через сесії місцевих рад. Я думаю, що ми, саме головне, почали процес. Активно цікавляться програмою міськради Полтави та Кременчука, але на слово «іпотека» не скрізь реагують однаково. І Пірятін навіть слышить «іпотека», він розуміє, що це кредит, тобто льготне кредитування, або ще якесь. Все, ні, нічого не хочемо, все, відстаньте від нас, не інтересно, до свидання. Ну, одне діло – іпотека, то же самое кредит. Другое дело просто кредит. Кредит в нашем понимании, ну, в обычном, простом, это в банке 25% как минимум. Ипотека, там уже, извините, 3% в год, это уже совсем другие цифры. Серед різновидів позик є варіанти з оплатою лише 50% вартості або ж пільгове кредитування, по аналогії з молодіжним кредитуванням. Ми користуємося бюджетними деньгами і віддаємо їх людям. Тобто у нас умови, по яким ми віддаємо людям, дуже льготні. Тому я вважаю, що довір'я к нам дуже високе. 52 квартири – це мета пілотного проєкту. Загальна ж кількість учасників бойових дій у Полтавській області складає 5109 чоловік. А тим часом російські бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських військових. Протягом минулої доби вони 49 разів відкривали вогонь по наших укріпленнях. Опорні пункти сил АТО на Донецькому напрямку терористи обстріляли 42 рази. Найгарячіше було у районі Авдіївки, говорить речник з питань АТО Сергій Жмурко. З БМП терористи обстрілювали опорні пункти Збройних сил України поблизу Новгородську та Луганську. Неспокійно було в передмісті Донецька, де окупанти з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстріляли наші позиції в Пісках та Опитному. На Маріупольському напрямку бойовики активізувались біля Мар'їнки, Гнутого та Гранітного, та з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали позиції сил АТО. Майже на 70% зросли капітальні видатки бюджету Полтавщини у 2015 році проти попереднього. І це при тому, що темпи розвитку виробництва промисловості падають у рази. Про наповнення та витрати головної скарбниці регіону перед громадськістю прозвітував директор Департаменту фінансів Полтавської обласної державної адміністрації Павло Кропивка. За даними фахівців Департаменту фінансів Полтавської обласної адміністрації, протягом останніх років надходження до державного бюджету зросли в два рази. Обласний же склав 4 мільярди 800 мільйонів гривень. А от капітальні видатки зросли з 96 до 170 мільйонів гривень. Зміцнила сама база місцевих бюджетів. Дають наслідки все-таки заходи, проведені реформування міжбюджетних відносин і децентралізації. Значно збільшився потенціал місцевих бюджетів, і це дало змогу більші кошти направити на видатки розвитку. Більшість зароблених коштів традиційно витрачають на соціальну сферу, а саме виплату заробітної плати та комунальні послуги. Найбільше коштів іде на галузі охорони здоров'я та освіти. В принципі, таких великих проблем немає, є ще в окремих містах, районах. Скажімо так, питання із забезпеченістю виплати заробітної плати в бюджетних установах,
Ну, але в попередні роки закривалася ця проблематика, і в цьому році, я думаю, що вона буде вирішена. Подайте, будь ласка, який бюджет області цього року? Ну, ще зведеного немає, він десь буде більше 10 мільярдів гривень. Як доказ, уже з початку цього року надходження до обласного бюджету вдалося перевиконати на 20%. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький відвідав з робочим візитом Глобинський район та провів там особистий прийом громадян. На зустрічі з очільниками району він вивчав питання перепрофілювання будинку культури на спортивний об'єкт, відвідав районну лікарню. Також Олександр Біленький завітав у Градиськ. У селищі посадовець оцінював необхідність оновлення очисних споруд та відновлення занедбаного лікарняного корпусу. Децентралізація в освіті. Незабаром в областях України створять опорні школи з якісним навчанням, обладнаними класами і автобусом, яким учнів довозитимуть до навчального закладу. Про це наголосив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Організація та оснащення шкіл-хабів фінансуватиметься з державного та місцевих бюджетів. Про реформування середньої освіти говорили і у Полтаві. З інтернетом, добре оснащеними класами, автобусом та директором, обраним на конкурсі. Таким передбачено проект нової опорної школи. На створення у кожному регіоні школи-хабу уряд виділив 170 мільйонів гривень. У першу чергу об'єднуватимуть школи з малою кількістю учнів. За словами освітян, на Полтавщині таких близько 30. На місцях опорні навчальні заклади обиратимуть за конкурсом. Це заклад, в якому повинно бути не менше 360 учнів, а також це заклад, який буде мати філії, це найближчі школи, що розташовані навколо нього. І опорна школа буде юридичною особою, філії якраз ні. Під час наради освітяни говорили і про особливості проведення ЗНО. Цього року бажаючих складати державний іспит на Полтавщині зареєстровано близько 7 тисяч. До 18 березня, коли ті особи, які зареєструвалися, мають можливість перевірити правильність написання своїх персональних даних в сертифікатах, уточнити ще раз перелік предметів, які необхідні їм для вступу, і в разі виявлення якихось неточностей внести зміни. А от захист вітчизни у школах області вивчатимуть не лише в теорії, а й на практиці. Повернення в навчальні заклади зброї для того, щоб викладання предмету захист вітчизни відбувався справді матеріально забезпечено, не на пальцях, не на таблицях, а з реальною зброєю в руках. Звичайно, це навчальні макети зброї. До обговорення актуальних питань освітньої галузі області були запрошені керівники органів управління освітою, міськвиконкомів, районних адміністрацій та об'єднаних територіальних громад. Закон повинен бути один для всіх. Цей постулат видатного полтавця Антона Макаренка знову актуальний, як ніколи. Педагогічну спадщину засновника системи підліткового виховання обговорили сьогодні під час 15-ї міжнародної науково-практичної конференції у Полтавському національному педагогічному університеті. Формувати соціум через колектив, об'єднувати людей єдиною метою. Закон має бути один для всіх, а вчитель – прикладом для наслідування і справжнім актором. Науковець з Рівного Наталія Грицая прочитала усі твори Макаренка і використовує досвід видатного полтавського педагога під час викладацької діяльності. Студент отримує кейс, там описана ситуація, яка може статися з ним в професійній діяльності, він розглядає, вони обговорюють разом з одногрупниками, і це вже готова підготовка до майбутньої професії. Унікальні ідеї Антона Макаренка досліджують і вивчають у Китаї, Японії, Франції, Німеччині, Польщі, Чехії, Росії. Країни Європи взяли вчення полтавського педагога за основу, вибудовуючи національні системи освіти. Педагогічна поема, книга для батьків, прапори на баштах. Цими роботами зачитуються вчителі в усіх куточках світу. Макаренка – це педагог-новатор. А раз він новатор, то його ідеї універсальні. Універсальні для виховання будь-якої особистості, для виховання будь-якого колектива. Його головна ідея – це виховання особистості в колективі і через колектив.
Як формувати, контролювати колектив, а також направляти його у потрібне русло? Відповідь на це питання шукав німецький дослідник Гіот Схілінг. Особисто він до Полтави не завітав, але запропонував колегам для обговорення доповідь на тему «У пошуках істинного Макаренка». Макаренка знають у світі багато чому, саме завдяки існуванню діяльності Плінію, цій німецькій лабораторії Макаренко-реферат. Там багато що було зроблено в Німеччині. Значить, головне, де використовується спадщина, це в діяльності молодіжних комун, де відбувається реабілітація наркозалежних. У рамках роботи конференції під університеті також відкрили міжнародну лабораторію з вивчення пропаганди педагогічної спадщини Антона Макаренка та науково-методичний центр «Школа місцевого і студентського самоврядування «Лідер майбутнього». Бойкот Іванового селища у Глобинському районі, маленьке село, майже десятиріччя перебуває в енергетичній облозі. Дворами прокладені лабіринти труб, але у них немає газу. Усе через надмірну довірливість селян. У 2008-му, з-поміж усіх інших, у Івановому селищі і любов погоджується на експеримент. За планом, селяни за свої гроші будують газопровід до села. Майже 4 кілометри труб зголошується провести влада з району. 7 тисяч гривень дає й жителька Іванового селища Любов. У результаті до кожного будинку трубу підводять, а ось чиновники свою обіцянку не виконують. Багато людей вкладали основні, останні, можна сказати, свої кошти. І, на жаль, багато вже й не дожило до цього газопроводу. Але ж село живе. З того часу пройшли не одні місцеві вибори. Кандидати обіцяють газопостачання, але після виборів одразу забувають. Навіть будівельні стандарти вже змінились. Щонайменше виноситимуть за двір лічильники. Що дозволять використати старе, а що ні? Це питання піднялося тільки зараз. Підвідний газопровід коштує 4,5 мільйони. Річний бюджет же села менше мільйона. Справу зрушити з місця вирішили з Полтави. Сільського голову просять за місцеві кошти разом зі спонсорами переробити проєктну документацію. Місцеві підприємства будемо залучати, якщо не будуть, не хвататиме коштів. Посадовці з райцентру готові заплатити частину за будівництво, хоча з конкретною сумою ще не визначились. Хто обіцяє третину надати? Ну, це кошти, в принципі, десь в межах 700 тисяч до мільйона гривень будуть, в принципі. А хто рахує гроші? Будемо говорити в межах там 100 тисяч, може більше трохи. І поки чиновники з Глобиного намагаються бути менш ущадними, ніж їхні попередники, обласні депутати звертаються до Верховної Ради. Очікують, що у бюджет 2017-го закладуть і газове будівництво у селі. Моя пропозиція – зробити проєкт до серпня місяця, щоб цей проєкт потрапив в бюджетну резолюцію і згодом в проєкт нового бюджету. Виділятимуть гроші із обласного бюджету. Скільки – ще не порахували. У Ростовській області триває суд над українською льотчицею Надією Савченко. Нагадаємо, влітку 2014-го біля міста Щастя Луганської області вона потрапила у полон до бойовиків. Офіцера та політика звинувачують у вбивстві двох російських журналістів та незаконному перетині кордону. Прокурори Федерації вимагають для Надії 23 роки тюрми у колонії загального режиму. Як відомо, понад 20 міністерств закордонних справ усього світу закликали звільнити льотчицю і депутата Верховної Ради України. Акції на підтримку Надії збирають небайдужі співвітчизники та іноземці-активісти. Звертається до російського президента і ветеран Другої світової війни, бойовий офіцер, генерал-майор у відставці Борис Лутін. Я звертаюсь до вас з просьбою. Помогите, спаси жизнь прекрасному патриоту Савченко Надежде. Это будущее Украины. Стыдно нам смотреть в глаза, ведь мы воевали с вами вместе. И это будет большая просьба к вам. Спаси жизнь патриотки нашего украинского народа. А к вам, президент Украины Порошенко, ко всем депутатам обращаюсь. Сделайте все возможное и невозможное, но спасите жизнь нашей Савченко Надежды, чтобы она и дальше жила счастливой жизнью и продолжала род человеческой Украины. Я прошу и умоляю вас от имени всех ветеранов Великой Отечественной войны.
Супрунівські господині вміють не лише поратися по господарству. Вони вправно створюють різноманітні вироби декоративно-ужиткового мистецтва. І як тільки у селі оголосили збір експонатів для весняної виставки, майстрині з радістю подіставали зі своїх скринь рушники, серветки, наволочки та скатертини. Сімейні реліквії бачили і наші журналісти. За словами організаторів першої в селі експозиції, їм хотілося, щоб молодь побачила таланти своїх матерів та бабусь. На території сільської ради ми повісили на дошку оголошення і запросили учасниць прийняти участь в цій виставці. Роботи зносилися, люди любувалися і говорили, слава Богу, що у нас з'явилася нагода показати ті роботи, які вже лежать в сундуках вже декілька років і нема такої змоги показати людям. Тутешні майстрині презентували свої найкращі рукотвори – рушники, серветки, наволочки та скатертини. А мене мама вчила. Мене мама дуже рукодільниця була, килими ткала, так, пряла сама, все красила, мене вчила. Але я не змогла навчитись прасти, а так допомагала і ткати, допомагала. Вишивку покійної мами приніс директор будинку культури Іван Петрич. Мамини картини – обов'язковий атрибут сільського весілля. Мама моя жила в селі Очканіка Полтавського району, Полтавської області, тут недалеко. І вона, коли була жива, вона вишила картини, оці от 4, раз, два, три, чотири, і ще дві, що я показував. Ну, так стало, що вже немає на цьому світі. Ну, я виставив цю виставочку перший раз, думаю, хай подивиться люди, як вона вишивала. Учасниця художнього колективу та майстриня Галина Бажан також представила картини. Вишиває жінка 10 років. Рушник весільний вишила, думаю, і буду далі вишивати, тому що маю 4 внуки, і вони вже такі дорослі, що вже скоро будуть заміж іти. Я об'явила конкурс, хто перший йтиме, тому будуть рушники. Ще одна мешканка села, болгарка у п'ятому поколінні Ірина Бойченко, продемонструвала не тільки свої роботи, а й справжню сімейну реліквію. Це рушник, в переводі на болгарський пішкірчі. Тут буквально все зроблено вручную. Льон вирощувався, розчищався, нітки потім красились, потім ткались. От, і от це вже цвіти, украшення у ході виробітки полотна. Не віддільна вишивка, це все по ходу робилося. Ну, от так, по тим временам, це була, звісно, рідкість. Я горжусь такою реліквією, для мене вона дуже цінна. Крім вишивки, на виставці можна було побачити картини, роботи із бісеру, дерева, стрічок та паперу. А після того, як всі насолодилися талантами умільців-односельчан, розпочався святковий концерт. Колективи будинку культури підготували пісні акапела, мініатюри, вокальні та танцювальні номери. Після завершення концерту присутніх жінок привітали чоловіки. Здоров'я міцного, наснаги, терпіння, любові, щоб мир запанував в нашій державі. І мрії, які сьогодні кожна жіночка собі ставить за мету чи за ціль, щоб вони збулись. І саме головне – оптимізму і віри в майбутнє. Зупинені миті. У музеї Короленка презентували виставку випадкового фото. На знімках зустрічаються і представники полтавської інтелігенції. Ганна Грибан на своїх фотографіях показала щасливі моменти життя відомих полтавців. Директор видавництва розповідає, що фотоапарат завжди носить із собою, адже любить підглядати за оточуючими. Тому на знімках люди, які повною мірою відчувають смак життя. Моментальні фото. Те, що відбувалося, це, що я успіла сфотити, оце те і є. Люди в безпосередньому прояві своїх почуттів. На одній із світлин себе впізнав і Віктор Самородов. З Ганною Петрівною він знайомий особисто. Роботою фотографа захоплений. От вона той момент, як кажуть, захватила, де я наче у захваті, чи від вина, чи від компанії, чи від того, що нарешті ми приїхали, куди нам треба. На фото ботанік смакує італійське вино. Вважає, що цей сухий напій переносить енергію сонця в бокал. І українські вина не поступаються в якості закордонним. Червоні вина
які зроблені у Криму, які зроблені в Таврії. Рубін Таврії смакує сама королева Англії, смакує королева Швеції. Але ми не даємо цьому переваги перше і друге. В нас оця ж, ви знаєте, пропаганда. Все в нас штучне, все в нас розчинене. Виставка буде тривати протягом тижня у музеї Короленка, а запрошені на презентацію послухали виступ оперної співачки Світлани Метлицької. На цьому випуск новин завершено. Я вам дякую за увагу. Всього найкращого. Залишайтеся на телеканалі «Алтава».Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, в день 5-10 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 2-4, а в день 8-10 градусів тепла. Полтава Банк. Підключайтеся. Пропозиції для юридичних осіб та підприємців на розрахункове касове обслуговування. Додатково зарплатні проекти, корпоративні картки, підключення та супроводження систем, клієнт-банк, інтернет-банк, а також до СМС-банкінгу. 26 років разом. Стабільність перевірена часом.